у Києві з'явилися мультимедійні лавочки. Таку музичну новацію урочисто відкрила компанія «Інтергалбуд» у рамках масштабної реконструкції західної частини парку Нивки. Кияни та гості міста відтепер, присівши на розумні лавочки, можуть послухати 8 пісень про Київ та ще й підзарядити свої гаджети. До речі, живлення лавочок відбувається за допомогою сонячних батарей. Коли забудовник почав будівництво житлових будинків на цій території, так ми звернули увагу, що поруч є великий парк, велика зелена зона. Ми почали реконструкцію цієї західної частини парку. Цікава історія ідеї, яка поєднує дві європейські столиці – Київ та Варшаву. Майже 3 роки тому я була в Варшаві. Біля музею Шопена вздовж центральної вулиці були розташовані такі креативні лави, які, власне, програвали музику Шопена. І подумала, боже, в Києві стільки таких гарних пісень про Київ. Ми придумали такий більш технологічний проект. Свято було подвійним. Захід присвячено ще й нещодавньому переїзду відділу продажів ЖК «Нивки парк» у новий офіс. У програмі були смачні пригощання, спортивні, творчі і розважальні забавки на будь-який вік та смак.